Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чечко. І спочатку коротко про головне. Президентський указ про розпуск Ради набув чинності, а виборчий процес щодо дострокових парламентських перегонів розпочнеться завтра. Про це та інше дивіться далі у випуску. П'ятнадцять років в'язниці одному і 13 іншому. Обвинуваченим у вбивстві тернопільської таксистки Євгенії Курдупель оголосили вирок. 500 осіб з 30 країн світу взяли участь в інвестиційному форумі, який розпочався в Збаражі. Близько 5 тисяч тернополян у вишиванках пройшли ходою у День героїв. Президентський указ про дострокове припинення повноважень Верховної Ради і призначення позачергових виборів 21 липня набув чинності. Текст офіційно опублікували в урядовому кур'єрі. Втім, депутати оскаржують документ у Конституційному суді, бо дострокове припинення роботи Ради незаконне, заявив спікер Андрій Парубій. Депутати від Народного фронту вже почали збирати підписи під поданням, повідомив Микола Княжицький. Водночас вчора парламент закону про вибори не змінив. В парламенті забракло голосів, щоб внести президентський проект до порядку денного позачергового засідання. У документі йшлося, зокрема, про скасування мажоритарки і зниження прохідного бар'єру. Виборчий процес щодо дострокових парламентських перегонів розпочнеться завтра. Про це повідомила голова Центру виборчкому Тетяна Сліпачук. Водночас, за її словами, строки та порядок проведення державних закупівель значно перевищують термін, що лишився до парламентських виборів. І, на думку Сліпачук, парламентарі мають ухвалити зміни до закону про публічні закупівлі, які б окремо регламентували закупівлі саме під час виборів. Ми зробимо окрему інформацію на сайті Центральної виборчої комісії для того, щоб ви могли побачити, зрозуміти і прокоментувати, якщо це необхідно. Стосовно саме застосування тендерних процедур відповідно до закону про публічні закупівлі в рамках виборчого процесу. Чому це неможливо, чому воно і в яких питаннях не співпадає ні зі строками, ні з повноваженнями, ні з тим, яким чином виділяються і опрацьовуються грошові кошти. Кошти. 15 років позбавлення волі для Петра Лукача і 13 для Олександра Дегтяра присудив Тернопільський міськрайонний суд за вбивство таксистки Євгенії Курдупель. Засуджені повинні відшкодувати 500 тисяч гривень моральної компенсації матері загиблої, повідомила її адвокатка Інна Радібова. Більше про це у сюжеті Любові Гадомської. Вироку суду очікує мати загиблої Євгенії Курдупель. Позаду неї – дідусь одного з обвинувачених Степан Шмігель. Поряд із суддями – прокурор Мар'яна Ковальчук та адвокат матері загиблої Інна Радібова. Адвокати обвинувачених Федір Нужда та Станіслав Борис на засідання не прийшли. Головуючий суддя Любомир Базан оголошує про початок засідання і зачитує вирок. Підсудні Петро Лукач та Олександр Дегтяр слухають його онлайн, перебуваючи у камері Чортківського слідчого ізолятора. Вирок зачитували упродовж 1 години 45 хвилин. Суд ухвалив Лукача Петра Васильовича визнати винуватим у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 1 статті 186, частиною 2 статті 105 та підпунктами 4.6.12, частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Та призначити йому даним кримінальним правопорушенням наступні покарання: 15 років позбавлення волі з конфіскацією всього належного майна. Дегтяра Олександра Дмитровича визнати винуватим у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 185 та підпунктами 4.6.12, частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України, та призначити йому за даними кримінальними правопорушеннями наступні покарання: 13 років позбавлення волі. Адвокатка матері загиблої Інна Радібова вирок суду прокоментувала так: ми задоволені вироком, який ми сьогодні почули. Суд задовольнив в повному обсязі цивільний позов, заявлений потерпілою, стягнув повністю матеріальну шкоду, підтверджену документально, і задовольнив в повному обсязі моральну шкоду – 500 тисяч гривень. Дідусь засудженого Олександра Дегтяра Степан Шмігель каже, не вірить, що його онук міг піти на злочин. До кінця не розібралися в його вині, оскільки я не вірю. Попав він так случайно, так випадково, сам по собі не такий відважний. По-друге, що малолітка був. А малолітній вік такий, що слухає старшого. І от він був з ним. Ніколи він такого не був, сам він був послушний, хороший хлопчина. От, займався в школі,
вчився в училищі. Це така случайність, попав він в таку біду. Таким засудженим не місце на волі, як вони так знущаються. І не дай Бог, щоб якась друга дитина попала так, як моя дитина. Вироку для обвинувачених у вбивстві таксистки Євгенії Курдупель чекали більше 3 років. Саме стільки часу тривав розгляд кримінального провадження у суді. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, новини. Таксистку Євгенію Курдупель вбили 25 грудня 2015 року в Підволочиську. Підозрюваних у злочині 16-річного Олександра Дегтяра і 19-річного Петра Лукача затримали через 4 дні. В липні 2016-го справу передали до суду. За цей час відбулося 36 засідань, повідомила адвокат матері загиблої Євгенії Курдупель Інна Радібова. На минулих засіданнях, які відбулися 20 і 22 травня, суд заслухав останнє слово обвинувачених Петра Лукача та Олександра Дегтяра. Тернопільська міська рада змінювати тарифи на проїзд в тролейбусах не буде, повідомила начальник управління зв'язків з громадськістю Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. Виконавчий комітет Тернопільської міськради сьогодні мав знизити вартість проїзду в тролейбусах з 6 до 4 гривень. Про це йдеться у вчорашній ухвалі Тернопільського окружного адмінсуду. Начальник управління зв'язків з громадськістю Тернопільської міськради Мар'яна Зварич прокоментувала цю ухвалу так. На даний момент тарифи на проїзд в громадському транспорті залишаються незмінними. Тобто, по факту, навіть зараз ця судова справа, вона не впливає на розмір тарифу. Розміри тарифу залишаються діючими. Тобто, це встановлено при розрахунку і карткою тернополян, і банківською карткою. Тобто, в тролейбусах 5-6 гривень, в маршрутках 6-7 гривень. Відповідно, пільги за студентами, за учнями, за пільговими категоріями, вони всі зберігаються, відповідно, до тих, що були встановлені. Оскільки на даний момент коригувати і встановлювати тарифи для комунального підприємства «Тернопільелектротранс» має управління транспорту, комунікацій на зв'язку. І це питання взагалі не було пов'язане з судовою справою. Окрім того, на нашу думку, ті судові позови, вони фактично спрямовані на створення транспортного колапсу в місті Тернополі, оскільки на даний момент судовий позов стосується лише тарифів на проїзд в тролейбусах. А ще раз повторюся, що на даний момент коригувати і встановлювати розмір тарифів на проїзд в тролейбусах має управління транспорту, комунікацій на зв'язку. Рішення виконкому міської ради від 2 травня 2019 року про проїзд у тролейбусах за 6 гривень 15 травня оскаржив адвокат Ростислав Небельський. Він розповів про підстави ухвали Тернопільського окружного адмінсуду і свої подальші дії. По цим рішенням можна бачити, що саме виконавчий комітет встановлював всі тарифи. Згідно закону про місцеве самоврядування, це саме компетенція виключно виконавчого комітету. Може перевірити будь-то, відкривши рішення 8-го апеляційного адміністративного суду від 16 квітня, де написано, тариф ніяким чином економічно не обґрунтований. Вчорашня ухвала Тернопільського окружного адміністративного суду зупинила дію рішення виконавчого комітету Тернопільської міської ради від 2 травня, яким, по суті, виконавчий комітет хотів узаконити своє невиконання рішення постанови апеляційного суду, тим, що затвердив заново ті тарифи, які були скасовані апеляційним судом. Власне, по тролейбусах я оскаржив і рішення зупинено. Сьогоднішнього дня тариф 4 гривні. Якщо говорити з точки зору права маршрутка, я оскаржу завтра чи найближчими днями. Справу розглядала суддя Ольга Чепенюк. В ухвалі зазначено, що вона підлягає негайному виконанню з дня її постановлення, незалежно від її оскарження і відкриття виконавчого провадження. Ухвала набирає законної сили з моменту її підписання. Підписана вона 22 травня 2019 року. Наші журналісти спробували зв'язатися з начальником управління транспорту, комунікації та зв'язку Ігорем Мединським. Він коментувати ситуацію відмовився, сказав звернутися з інформаційним запитом. Його ми відправили сьогодні на електронну пошту. Управління. Також ми телефонували директору комунального підприємства «Тернопільелектротранс» Андрію Мастюху. Він повідомив, що цін на перевезення не змінюватиме без рішення виконавчого комітету міської ради. Зазначу, ціни в Україні на проїзд у тролейбусах в більшості областей нижчі 6 гривень. Вищі є тільки в Києві, там 8 гривень, 6 гривень у Тернополі і Харкові. Дві угоди про співпрацю підписали під час міжнародного інвестиційного форуму «Тернопільщина Інвест-2019», який розпочався у Збаразькому замку. На організацію заходу витратили 400 тисяч гривень, 100 тисяч виділила Тернопільська міська рада і 300 тисяч – кошти з бюджету обласної ради. Повідомила головний спеціаліст обласного управління міжнародного співробітництва Оксана Качурівська. Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука. На форум зареєструвалися понад 500 учасників з 30 країн.
Ми знаходимося на території Збаразького замку, де відбувається міжнародний інвестиційний форум «Тернопільщина Інвест-2019». За моєю спиною відбувається реєстрація. Представники іноземних бізнес-асоціацій та компаній візьмуть участь у панельних дискусіях, виставках та презентаціях. Панельні дискусії стосуватимуться 5 ключових тем. Це розвиток агропромисловості, туризму, енергоефективності, інформаційних технологій та відкритості області для інвестицій. Секретар Бережанської міської ради Петро Гончар розповів про інвестиційні потреби в районі. Ми зацікавлені в пошуку інвесторів, які би могли би десь вложити свої кошти, створити додаткові робочі місця. У нас є певні пропозиції щодо і земельних ділянок, щодо виробничих складських приміщень. Відкриває форум о 11-й годині перший віце-прем'єр-міністр України Степан Кубів. Радник з питань сільського господарства Королівства Нідерланди в Україні Кароліна Спанс розповідає про результати співпраці після торішньої зустрічі. За результатами знайомства та відвідання минулорічного форуму у червні минулого року ви організували торгівельну місію і більше ніж 14 голландських компаній взяли в ній участь, вони приїхали до Тернополя для зустрічі з потенційними партнерами. На форумі ідеї власного тепличного бізнесу репрезентує тернополянин Володимир Новий. Даний проект, який ми представили, це є проект тепличного комплексу аеропонного. Інвестиції в один такий комплекс, в самий менший модуль, вона складає 300 тисяч євро. Реалізація доволі швидка. Тут до року часу він може бути повністю реалізований. Рослинки знаходяться в повністю закритому середовищі. Ми можемо в ньому відтворити від там субарктичного до там клімату якогось там тропічного. Технологія аеропоніка вона була розроблена колись давно для такої там космічної місії, як заселення там інших планет. Віллі Біджен приїхав із Нідерландів. Розповідає про енергоефективні технології в Об'єднаних Арабських Еміратах. На Тернопільщині, щоб знайти додаткові ринки збуту. Моя основна мета – біомаси. Це і є темою моєї презентації – використання біотехнологій і перспективи розвитку в цьому напрямку. Саме це і очікую почути для розвитку нашої компанії. Голова Тернопільської обласної державної адміністрації Степан Барна підписує угоду про план дії на 2019-2020 роки про торгівельно-економічне, науково-технічне і культурне співробітництво із заступником губернатора Брестської області Республіки Білорусь Андрієм Клєцем. Степан Барна розповів про результати минулорічного інвестиційного форуму для Тернопільщини. Якщо за 26 років незалежної України загальна сума капітальних інвестицій в Тернопільській області склала 41 мільйон доларів, то за підсумками минулого року і першого півріччя цього року було інвестовано в економіку області понад 60 мільйонів доларів. Що це дає? Дає нові відкриті підприємства, дає нові можливості. І ми показали, що в цьому році нам вдалося, в минулому 2018 році, створити майже 8200 нових робочих місць, в тому числі за участю іноземного капіталу. Міжнародний інвестиційний форум триватиме 2 дні. Богдан Буденчук, Андрій Бодак. Новини. Також цього року на форумі підписали угоду про співпрацю між Збаразькою районною держадміністрацією і муніципалітетом Аджарської автономної республіки Грузії. Минулого року на міжнародному інвестиційному форумі підписали 3 угоди про співпрацю з польськими і американськими партнерами, а також з партнерами з «Укрінвест». Основна мета форуму – розвиток міжнародного співробітництва і залучення до співпраці потенційних українських та іноземних партнерів з метою подальшої реалізації інвестиційних ідей та бізнесу. Його організовують представники Тернопільської облдержадміністрації, обласної та міської рад для залучення іноземних інвестицій і розвитку зовнішньоекономічної діяльності, повідомила Оксана Качурівська. Близько 5 тисяч людей взяли участь в ході у вишиванках до Дня Героїв, повідомив Василь Кармазин, заступник начальника управління культури Тернопільської міськради. За його словами, участь в ході взяли військовослужбовці, учні всіх шкіл Тернополя, училищ та коледжів і працівники органів самоврядування. Колона вирушила зі східного масиву від Майдану Данила Галицького. Керівництво міста та області вшанувало провідника організації українських націоналістів. У ході у День Героїв несе прапор, червоно-чорний прапор Марта Крук, студентка Тернопільського педагогічного університету.
Ми клуб історичної реконструкції «Патріот», і ми вважаємо, що нам зараз всім українцям дуже важливо пам'ятати свою історію і не забувати всі події і всіх героїв, які в нас були. Колона, пройшовши центру міста, зупинилася на площі героїв Євромайдану. Тут відбулася панахида. До пам'ятника Героїв Небесної Сотні прийшла мати пластуна Віктора Горняка. П'ятий рік цього року, на жаль, вже п'ятий рік. Загинув він 19 жовтня на 32-му блокпості в Луганській області за волю і за незалежність, за майбутнє, за синьо-жовтий прапор, навіть за вишиванку, за тих діток маленьких, які зростають і пізнають зовсім іншу Україну. І ще хочу просто завдячити сьогодні всім тим, які зараз на захисті, завдяки кому ми зараз вільно дихаємо, вільно ходимо і маємо мирне небо. І схиляю голову перед всіма такими, як моя дитина. Мама загиблого героя Небесної Сотні Тараса Слободяна приходить, за її словами, кілька разів на тиждень на це місце. Хіба воно може зажити? Тобто до смерті. Хто каже, що час лікує. Та рана ніколи не зажила, ніколи не загоїться. Це зустрічати дітей – це дуже-дуже важко. Це на все життя. Учень 15-ї школи Артур Новосердян разом з молодшим братом пройшли ходою і помолилися за героїв. Вони захищали нас, мене, мою маму, мого тата, мого брата, у мене ще старший брат, вони захищали нас. І я просто вирішив прийти сьогодні в дощ. Це для мене не є перешкода прийти і згадати їх. Роман Ладика, родом з Івано-Франківщини, військовослужбовець окремої артилерійської бригади, вже втретє на ротації. Це дуже важливий цей день, так, усі. Він для нас є, як вам сказати, святим, тому що... Згадуючи цих всіх героїв, які боролися за незалежність України протягом століття. І зараз бачите, як виходить, що от зараз, в даний момент і в наш час, ми теж повинні боротися за незалежність України. І в свою чергу кожен, хто робить свій внесок за боротьбу України, є теж героєм для нашої держави. Василь Кармазин, заступник начальника управління культури, каже, що на сайті міської ради поставили лише оголошення про нинішній захід, а люди збиралися добровільно. Коли було розміщено розпорядження міського голови щодо проведення Дня Героїв, це традиційно, люди знають, дивляться, котрій годині. Ну, практично не було такого, щоб хтось когось силою заставляв. Люди самі приходять, тому що хочуть віддати шану нашим героям, тим хлопцям, які сьогодні воюють, тим, які загинули попередні роки. Після панахиди біля пам'ятника Героїв Небесної Сотні відбулося театралізоване дійство від Тернопільського клубу історичних реконструкцій та громадської організації «Сокіл». Світлана Шумна, Василь Панчук, новини. День героїв відзначають 23 травня. З 2014 року його встановили на честь українських вояків, борців за волю України, Героїв Небесної Сотні та учасників російсько-української війни. 74 курсанти-другокурсники Тернопільського професійного коледжу з посиленою військовою та фізичною підготовкою пройшли навчально-польові збори. Тренуються на базі військової частини Тернопільської артбригади у селі Біла. Серед курсантів – 15 дівчат, вік учасників – 16-17 років. Триватимуть змагання до 24 травня. Більше про них – Світлана Лазорик. Перше завдання, яке виконують курсанти – подолання психологічної смуги перешкод. Відстань 400 метрів проходять під імітацію вибухів гранат. Було страшно, але це додавало адреналіну. Воно просто не знає, з якої сторони має взірватися і з якої сторони це все має початися. І через це дуже додавало такої якоїсь більш енергійності. І ти біжиш, було важко, але ми все одно це все проходили.
Заняття з тактичної медицини проводять військовослужбовці Марія Воляник і Надія Пекар. Невідкладної медичної допомоги під вогнем це і евакуація пораненого. Це дуже головне, бо через те, що медика поблизу може не оказатися, а накласти джгут, накласти турнікет, транспортувати зможе зробити кожен. Тому ми акцентуємо свою увагу, ми предоставили їм матеріальну базу. Це саме джгути резинові есмерха, джгути зараз розповсюджені турнікети, які використовуються також для самодопомоги. Тетяна Годована надає першу медичну допомогу однокурснику Олександру Ганджі. Я підповзла до нього, спитала, чи він живий, чи він дихає, перемотала йому ногу джгутом, надала йому ще одну допомогу, надягнула йому на ноги стропу, на руки, перевернула його на одну сторону і потягнула на ноші. Далі курсанти вирушають на заняття з вогневої підготовки. Інструктаж їм проводить начальник професійного коледжу з посиленою військовою та фізичною підготовкою Вадим Ластовецький. Виключити час виконання вправ. Під час проведення занять. Необережне поводження зі зброєю приведе до трагедії. Отримують по 8 патронів, кожний курсант робить 3 одиночних постріли і 5 чергою. Потрібно дотримуватись техніки безпеки, виконувати все, що робить інструктор і як тебе перед тим навчили. І все в тебе вийде, гарно відстріляєшся. Це не перші мої стрільби, я вже раніше стріляв на Житомирському полігоні в 95-й окремо десантно-штурмовій бригаді. За 3 дні навчально-польових зборів курсанти пройдуть інженерну, вогневу, фізичну, медичну та психологічну підготовку. Вже відбулося заняття, це з інженерної підготовки. Вчора курсанти мали змогу за сприянням інструкторів від 44-ї бригади, ознайомилися з тактико-технічними характеристиками протитанкових мін, піхотних мін, мали змогу особисто провести мінування місцевості і особисто провести мінно-вишукові роботи. Навчально-польові збори сьогодні тривали до 17-ї години. Світлана Лазорик, Василь Панчук, новини. Завтра навчально-польові збори розпочнуться о 9-й годині. Курсанти матимуть заняття з фізичної підготовки. І на сьогодні це всі новини. Дякую, що були із нами. Завтра о 7:30 про події в області вам розповість Ірина Терлюк. Я ж бажаю мирного вечора усім нам і до зустрічі тут завтра.